Горщики з незвичними рослинами у квартирі. Поліція провела обшук у помешканні у раніше судимого за незаконний обіг наркотиків 39-річного одесита. У квартирі на Пироговській, де проживав наркодилер, виявили 80 горщиків з коноплями. Окрім чудодійної трави, зловмисники знайшли метадон у таблетках і шприци з нарковмісними речовинами. Відомо, що чоловік вирощував заборонені рослини для подальшого продажу на чорному ринку. Єдиному шукачу легких грошей тепер загрожує позбавлення волі до 7 років. Усе вилучно направлено для проведення хіміко-біологічної експертизи. За даним фактом внесені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Вказаній особі загрожує позбавлення волі на строк до 7 років.